Теж також по рокові 1989, по рокові 1991 у русинську літературу прийшли два патріархи русинської літератури Михайло Молнар і Василь Молнар. Це два брати, які починали писати свою літературну творчість. Зачиналася у них іще у далекому 1942 році, де вони спробували писати свої статті, які заганяли у ужгородські новинки, такі як «Руська правда», «Руське слово», «Карпато-руський голос». Але у теперішню часу спробували з етнографічної роботи. І так, уже у 2002 році вийшла їх обща книжка етнографічних начерків «Вечірків війни Полані». По смерті брата Василь почав наробляти у царині сучасної русинської прози. І так, у Василя Молнара ми можемо бачити аж 3 книжки його прози: «Цукрики з материнською наповнянкою», «Записки старого вандролюба», «Потятка гнізда голубиного». А мушу повісти, що то цінні книжки, бо по рокові 91 русинський ренесанс фактично реалізувався у поезії, що є цілком закономірною, бо поезія досить емоціональна, особливі часи емоціональні, а то значить, що фактично поезія домінувала. Але Василь Молнар почав писати нову русинську прозу. І от так фактично закладається, дякуючи Молнару, русинська проза.